До хеджибейського відділку поліції завезли цілий КАМАЗ коноплі. Вартість завезеного наркотику становить понад 16 мільйонів гривень. Прохожі не розуміли, так добре працюють чи настільки добре відпочивають. Гіпермаркет «Метро» забруднив собі репутацію. На прилавках магазини стояли забруднені своїм же змістом пляшки. Хоча, може, це і новий маркетинговий хід, щоб покупці могли дізнатися якість товару ще до покупки. Одесити обурені. У парку, що біля меморіалу 411-ї батареї, виник стихійний цвинтар домашніх тварин. Люди огороджують могили і навіть ставлять хрести і фото. Невже там всі хрещені? Один із найбільших торгівельних центрів Одеси святкував своє восьмиріччя. На цю подію завітало понад 60 тисяч чоловік. Подарунки дістались не всім гостям. Більшості, як і завжди, довелось купляти речі самим. Кінотеатр «Москва», що у парку Горького, залишився без вивіски. Власник пояснюється постійними погрозами від невідомих. Так що в Одесі з'явився кінотеатр, який не можна називати.